ми з вами бачимо, що з кожним днем все більше і більше громадян попадають в наші стаціонари, є питання по ковіду наших громадян, тому з понеділка ми організовуємо єдиний ковідний кол-центр, круглосуточний по номеру 1550. Всі питання по вакцинації, по ковіду, кількість ліжок, які свободних є в стаціонарах, кожен з одеситів зможе зв'язатися круглосуточно. Зв'язатися по номеру 1550 і почути інформацію, яка турбує, на всі питання відповість наші менеджери з кол-центра. Це медики, які будуть круглосуточно працювати в цьому кол-центрі. Якщо не можуть зв'язатися з хворим, сів мобільний, чи є якісь питання по стану цього хворого, вони зможуть теж їм відповісти на цю інформацію по єдиному ковідному кол-центру 1550.